вправно та старанно 11-класниця Катерина висаджує в землю фіалку. Ця квітка – одна із понад сотні висаджених сьогодні у парку поруч з опорною школою Новопокровки. Зелену територію в селі облаштовують до нашої перемоги. Вона, вірить випускниця, вже близько. Я дуже сподіваюся на нашу перемогу, я в цьому дуже впевнена, тому що я вірю в нашу країну, у наші Збройні Сили, у наших воїнів. Я налаштована дуже так добре на перемогу і я хочу, щоб вона поскоріше відбулася. Клумби у парку облаштовують, аби після війни зустрічати наших захисників у квітучій Україні. Акцію у громаді назвали «Квіти перемоги». До неї долучилися вчителі та учні, п'ятикласниця Катя. Разом із однокласниками висадили сьогодні рядочок лілій. Квіткові насадження, каже дівчинка, стануть для українських воїнів справжнім натхненням. Це надає наснаги, більше бажання зберегти цю землю, аби тут ще посадилась не одна така квітка. Щоб було все ними засаджено, це підтримує, це надає сил і моральних, і фізичних. Квіти перемоги у Новопокровській громаді висаджують вже кілька днів. Клумби розбивають біля навчальних закладів або ж на зелених територіях в населених пунктах. Висаджують переважно багаторічні рослини, а тиждень тому по всім селищам висадили ще й дерева. Здебільшого це молоді липи, так у громаді ще й впорядковують території. Кожне деревце воно надає якби енергетичну силу, да, для екологічного здоров'я для всіх. Ну і таким чином, ну, надіємося, що вони зацвітуть, будуть радувати нас ці парки перемоги. А у рамках проєкту «Сади перемоги» мешканці Новопокровської громади висадили також чимало городини на власних подвір'ях та вільних земельних участках. Люди облаштували цілі плантації для вирощування харчових продуктів. Все задля недопущення продовольчої кризи в Україні. До ініціативи залучили і переселенців, які зараз проживають на території громади. То внутрішньо переміщені особи, яких у нас зараз 520 чоловік, вони приїхали, ми надали їм місце проживання і попросили засаджуйте огороди, щоб була вам забота, щоб ви не так турбувалися, хвилювалися за свою землю, за свої рідні місця. Рослини місцеві мешканці висаджують спільно з адміністрацією громади у такий спосіб, покращують ще й екологічну ситуацію в країні. Софія Куценко, Олександр Литвин, новини 11 каналу.